хто з зірок зраджував в стосунках? Сергій Бабкін зраджував свою дружину Сніжану на початку його сольної кар'єри. Як зізнався Бабкін, він зрадив дружину з понад 100 коханками, яким платив гроші за інтим. Артист дізнався коханні та благав його пробачити. Спочатку Бабкіна була рішуче налаштована розлучитися з чоловіком-зрадником, але зрештою пробачила і таки вберегла шлюб. Акторка Ольга Сумська зрадила свого колишнього чоловіка Євгена Паперного ще у молодості. Тоді Ольга Сумська зустріла актора Віталія Борисюка і вони закрутили роман. Паперний не зміг пробачити зраду, тож подружжя розлучилися. Згодом Сумська вийшла заміж за Борисюка. Але, за словами артистки, у новому шлюбі теж були інтрижки на стороні. Про зраду В'ячеслава Узілкова розповіла його колишня дружина Марина Боржемська вже після їхнього розлучення. Тренерка зізналася, що про це дізналася випадково, коли помітила листування чоловіка з коханкою. Марина хотіла врятувати їхній шлюб та не звинувачувала чоловіка. Врешті, після 22 років шлюбу, пара таки розлучилася.